Смерть у новобудові в Івано-Франківську на занедбаному будівництві у шахті ліфта виявили два тіла. У поліції стверджують, чоловіки загинули через п'яну суперечку. Двоє загиблих 1975 та 1986 року народження, вони є місцеві мешканці. Криміналісти на тілі чоловіків виявили ознаки насильницької смерті. Вбивство трапилося ще 14 травня. Чоловіки розпивали алкогольні напої на об'єкті незавершеного будівництва. Між ними трапився ймовірніший конфлікт, в ході якого зловмисник наніс удари попередньо руками, ногами, також іншими предметами, які були неподалік, по чоловіках. Потім, ймовірніше, для того, щоб приховати сліди злочину, тіла скинув в ліфтову шахту і з місця події втік. Буквально за декілька годин правоохоронці встановили та затримали підозрюваного. Ним виявився 30-річний, раніше судимий місцевий мешканець. Слідчі питали затриманого, він дійсно підтвердив той факт, що в день він розпивав алкогольні напої з чоловіками. Проте надавати інші покази він відмовляється. На даний час поліцейські за погодженням обласної прокуратури будуть вручати підозру затриманому. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Також правоохоронці зараз і вивчають інші версії вбивства, а також встановлюють, чи були причетні інші особи до вказаного злочину. Підозрюваному загрожує покарання, позбавлення волі до 15 років або ж довічне ув'язнення. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.